Так, прошу. Кто? Вот ще раз так виглядає задача. Хто готовий? Прошу. Бити. Так. Ну, давайте дочекаємося. Окей. Вам потрібна допомога іначе? Не забувайте, що у суперника є все інше і може бути. Так. Ну окей. Нашли відповідь? Нашли відповідь? Подумайте. У вас є в резерві фігура. То як її використати? Так, здається, хто що... готовий показати? Окей, ви є. Ні, не готовий. Ну, давайте викличемо. Та й всі вас. Ви була перші підняли руку, прошу. Ну, можна виставити туру взагалі аж сюди. Давайте подивимося акуратно. Да. Дослідимо. У короля є вихід з цієї сторони, так? Три. З цього напрямку цей напрямок відсічений. Да. Але є вихід. Да, таке так. Виставлення дури відразу блокує цей напрямок за одну шлях, і це мат. Навіть ось так це було б цуме, оскільки слон перетворений. Але тут навіть додатково фігура. Абсолютно вірно. Супер. Вам, Кирил, понятно? Ваша спроба не закриває цей шлях. І йде відступ. Наступна задачка. Мат в один хід, але тепер фігур буде один більше. Декілька варіантів пам'ятати. Ось така задачка. Це ж спис не перетворений, правильно? Який спис? Це спис. Ну, він ж не перетворений. Це спис, подивіться, куди він дивиться. Я просто питаю, чи він не перетворений, ну, випадково. Ні. Все, хто знає. Він стоїть як стоїть. Все добре. Так, наступна задачка. І знову. Скільки ходів? Ну, підказка один, але я думаю, що... Але в реальній партії вам ніхто не буде казати. Угу. Знову, треба поставити суми. Прошу. У вас на руці є екзерсивний генерал. Як завжди, аналізуємо шляхи відступу, шляхи втечі, чим можна захиститися, дивимося на свої фігури і шукаємо відповідь. Можливо, в мене є? Так, хочу. Добре, хочу, щоб всі побачили. Так. Добре. Як у вас успіхи?
Не забувайте, що є інші фігури, які можуть щось робити теж. Тобто вони теж приймають участь у захисті короля. Король тепер не говорить. І фігури можуть бити. І подумайте. До цього можна вистися. Так. А це дальше? Михаїл? Узав? Я спочатку подумав, що можна атак зробити, а потім поняв, що так не можна. Це була одна помилка. Виставляється фігурки, лише що, але можна поля. Це нагадує. Перше запитання. Залипа. Так. Ну що, хто хоче додошки? Хто хоче додошки? Ну, підніміть руку, хто хоче. Так. Ну, давайте тепер вам. Черга. Ваша черга. Так. Давайте подивимося на цей хід. У короля обидва виходи заблоковані коня. Відповідно, є великий цей хід. Прикритий золотом, так? І тому жодна з фігур не може побити. Не може побити король захищена, а золото зв'язане чим? Кругою. Бачите? Цей хід, який я бачив, він був би правильний, так? Якби не турайка там. Але тут стоїть кінь, який відіб'є. Так. Золотий генерал досі зв'язаний і не може побити. І король. Однак тут у захист підключається кінь, і ваша атака буде тепер невдалою. Відповідно. Якби цього коня не було, цей хід би теж призводив до матової атаки, оскільки на відступ йде що добивання. Так? Тому при розрахунку варіантів слід уважно стежити за усіма фігурами, які приймають участь. Ну, а правильно він ось. Наступна задачка. Знову ж таки, поки що вони всі простенькі. Ось так виглядає позиція. Так це перевернути кінь. Слон не перевернути. Ой. Слон не перевернути поки що. Поки що слон не перевернути. А що в нас? В нас щось є в резерві? Сюда в резерві у нас немає нічого. Добре. Тепер. Скільки ходів? Не запускаєш, ти бачиш. А от тепер по складню. Здогадайтеся самі. Добре. Рахуйте варіанти. Подивіться уважно. Згадайте те, що я розповідав. Подивіться уважно. Шляхи виступу ворожого монарха, ворожого короля. А що це перевернута фігура? Це перевернута фігура. Ну, піша перевернута. Спис, пішла, кончить. Тобто, як завжди, аналізу базовий спосіб атаки не дати королю що втекти. Це базовий принцип матової атаки. Якщо король кудись втікає, де його не достати, він втік. Вірно? Отже,
не дати йому втекти. Приєднуйтеся. Ми якраз розв'язуємо зачіс з собою все. Ось вам комплектик. Вибирайте, де вам краще сісти. Ми вже три задачі розв'язали. Підключайтеся, будете. От задачка. Виставляйте. Багато потрібно? Чи знаєте вже? Ні, не пам'ятаєте. Архіолог, якщо вам погано видно, ви можете теж пересісти. Тут біля мене є місце, якщо що. Або до каміну пересісти поближче. Якщо погано видно. Писаєш? Ні. Так. Можливо, в мене є ідея. Але я не знаю, що воно буде правильно. Це у нас тура перевернута, так? Сюди. У нього якби тут тура поб'є. Якщо сюди, то теж тура поб'є. Тепер чекай інше. У мене теж є ідея. Ось побити кішка. Дивіться уважно всі. Дивіться уважно всі. Так. Каміла, вам допомогти. Не треба. Так. А тепер інше згадається. Ні, все добре, я не бачу нічого. Знову ж таки, кожен хід має шах ставити, чи я розкажу? Да. Якщо не припиняєте шахувати, ви отримуєте мат. Правило це не сьогодні. Ну, навіть якщо в реальній партії не так, щойно ви припиняєте шахувати, ви мати поставитись до суме саме так. Так. Ну, що ж. Так. Мені вже потрібна ідея. Я прямо завжди це подивлюся. Гаразд. Це я таки залишаю, чи різ вас? Як згадалися? Я ще їх викладаю. Ще їх викладаю. Давай, куску. Так, ви знали. Ну що, давайте вас тепер трошки побачимо. Покажіть мені вашу ідею. Давайте, прошу. Все добре. Пробуйте. Так. Як ви хочете? Так. Давайте подивимось, чому ви обрали такий хід. Поясніть. Ну, тому що це ж притворно. Да. Так. І це шах. Сюди не може піти король. Да. Тут тура пішак. Так. Які у нього ще є? Сюди не може піти. Це тура. Пішака побити може? Так. Це тура. Не може, так? Да? А сюди може піти? Може. Може. Тобто ось це поле його залишається для відступу, вірно? Так. Тобто цей хід не підходить. Я висовую, що цей хід не підходить. Чому не підходить, покажіть. Ось це поле. Ось це поле. Воно яке? Подивіться уважно. Так, їдіть від цієї дошки, тишки, подивіться. Ось це поле потрібно відняти. Так? Ну, Таїсія, ваша черга. Як його треба відняти? Нам ставити туру ось сюди. Так. І знову ж таки, подивіться уважно. Кирилка. Слон приймає участь у інших фігурах. Здавалося, ми підставляємо туру під бій, але слон приймає участь у зв'язці.
І при цьому поле віднімається. Бо тураж перетворена в нагород і вона захищена. Ось таким ходом ми віднімаємо поле. Це правильна відповідь була. Якщо ж ви прийшли ось на такий варіант, взяти або взяти так, то течу короля вам уже не припинити. Бачите? Ну що, наступну зачку готові? Кирило, я встретився, у вас ще все ще попереду, ви точно розв'яжете сьогодні зачку. Я відчуваю. Тепер подивимося. Отже, базовий принцип який? Не дати королю втекти. Вірно? Кирило звати, так? Так. У мене ще була ідея, він, його хід, в принципі, він мав сенс бути. Він... Покажіть. Мене просто, я дивилася, як він це зробив, у мене була ідея. Покажіть ідею, будь ласка. Зараз. Прошу. Це, ти куди ставив? Куди ти ставив туру? Ти бив пішака, так? Да, да. От умовно, ти б'єш пішака, так? В нього є сюди, куди втікти. Він іде сюди, туру можна сюди перенести, якби тура б'є і тут, але тура могла і сюди побити. А, якщо сюди, так. Да. Перше сюди, по-друге тут і сюди. Да, все. Тому ж я і кажу, стежте уважно за фігурами. Я чи думаю, що... Далі. Отже, ви по перших трьох задачах вже побачили. Один з базових принципів мати в атаки короля, на ось цього короля, да? Не дати йому нікуди втекти. Він не має шансів для втечі. При цьому він не може мати втечі чому? Заважають чужі фігури або заважають свої ж. Вірно? Тепер сконцентруємося на захисниках короля. Наступні задачі. Фігури, які стоять повз короля, вони там що? Стоять не просто так. Вони його що? Охороняють. Так? Вони його будуть охороняти і будуть намагатися побити всіх, хто до нього лізе познайомиться. Так? Відповідно, це що? Світ наху. Ось це у нас буде наступна задача. Ось така позиція. Так. Це у них пішок чи в мене пішок? Ні в кого пішок. Ось. От так виглядає задачка. Ага. Так, у мене дві тільки. Ось так воно виглядає. От. Але ось так. А, це теж наш. Ось. Така позиція. Тут, як бачимо, королю немає куди відступити від слова зовсім. Так? Власні фігури закривають йому всі шляхи відступу. Але у ворожого короля є все ще не представлені на дошці. Він їх може використовувати для захисту, щоб відбитися. Тому, а у вас порожня рука, тому будьте уважні. Запам'ятайте, що тут тепер королю немає куди втекти, але усі фігури, які не представлені, окрім само собою короля, у нього є. Відповідно, ось у цього короля так, є усі фігури. Усі інші, ну, крім само собою короля. Все, що тут лежить. Відповідно, вам треба це врахувати. Так. У вас камінь порожня рука, нічого більше немає. Але є щось. Пішак стоїть ось так.
Не треба сконцентруватися на захисті. А у суперника є? Ні. Нам треба сконцентруватися, ви атакуєте. Ви зараз не захищаєтеся, ви вчитеся убивати. Це все більше, окрім ось цього. Це все так. Так, мені треба атакувати. Так, вам треба атакувати. Так. Вже є ті, хто розв'язав задачу. Давайте. О, нагадую, у суперника є все, ніж все. Абсолютно все. І в будь-якій кількості, що там лежить. Це все його. Крім короля. Ну і фігури теж захищають, відповідно. Ну, хто готовий показати? Руки вгору. Руки вгору. Дивите? Чому? Ну, давайте. Каміла, у вас ідеї є? Нема що. Добре, тоді приєднуйтеся, повторюйтеся. Дивіться, прошу до дошки. Покажіть мені спробу. Покажіть мені варіант. Так, ну те, що я подумала, це умовно, я з'їдаю середнього. Так, дивіться, ідея відкритого шаху стає очевидна, так? Заодно поповнюємо руку. Однак, не забуваємо, що у суперника є все інше. Тобто він може як захищатися, так і зробити хід. Яке буде продовження? Оцим ходом на голові короля баланс стає 2 до 2 і одночасно відкривається відступ. Є у вас продовження далі? Нам потрібна саме серія шахів, шахів, шахів. Тобто ідея отримати шахи, поповнити руку виглядає гарно. Але схоже, що тепер атака захлинається. Ну, ставити сюди срібного не значить ясен, бо тут можу побити золотого. Якби було ось так, ми б отримали цуми, так? Так. Да. Але тут є ще один захисник. Тобто баланс зберігається. Можна, в принципі, сюди, але тут спис мене з'їсть. І знову буде втеча. Так. Да. Пробитись списом, ну... Пробиваємо а, списом. Да. А король може... Або, да, або король може втекти. І схоже, що все одно не вистачає. Або я подумаю сюди срібно виставити. Може. Але якщо сюди буде тікати король... Він тоді... не може сюди втекти, але є золотий захисник, який забирає. Угу. І одного золотого нам не вистачає. Може, цей варіант схоже провалюється. Ну, Кирил, а що покажете ви? Прошу в доски. Може, до дошки іначе. Покажіть мені хід. Ну, може, якось там. Абсолютно вірно. Подивіться. Відкритий шах, ідея відкритого шаху просто... Витає у повітрі, так? Але шах не просто відкритий, він тепер стає ще й подвійним. Від подвійного шаху і спис, і усі фігури блокуються. Тому від подвійного шаху ніяка вставка зазвичай не рятує. Якби король міг втікати, він би втік, але в даному випадку усі захисники стають що? Стінкою. На чим не звідти скрив? Вітаю! Молодець! Молодець! Подвійний шах страшніший за чорта. Від нього тільки спробувати вхилитися, але в даному випадку дана стінка і заважає. Тільки, в принципі, ще поговорити, запам'ятовуйте, а потім переглядати на вулиці. Ну що, у нас ще є багато-багато задачок. Поїхали далі. Так.
знову години. Порожня рука, тому потрібно, що появити майстерність. Це сумі. Це перетворені слова. Слово – це ж рогів коня. Ума. Ума. Кінь дракона. Да. Кінь дракона. Ви кажете слон. Ну, перетворені слова. Щоб не дивилися. Ума. Ну, ось ж кінь. А це кінь? Я кінь. Так, а задивіться, як він тут перетворений? Ні. Що тоді, я не зрозуміла. Він перетворяється... Кунь-дракон. Ума. Ага, бо я знаю, що я роблю. Це ж кінь. Я чи дивлюся, я не думаю, що це як кінь. Так. І знову у вас порожня рука. І так, згадуємо попередні задачі, аналізуємо відступи для втечі, аналізуємо шляхи для втечі і способи їх перекриття, а також те, що у суперника є на руках все, що не представлено. У вас є ідеї? Для вас ще. А, добре. Дуже. Ну, давайте питання. Хто готовий мені показати шляхи втечі для короля у даній позиції? Куди він хоче вийти? Ну, у мене є ідеї, але... Так. Ну, давайте, Кіра. Давайте. Давайте подивимося. Так, поїхали. Дійсно, створює шах. А куди король? Задання. У короля є ось ця. Шах для втечі. І ось цей напрямок дивіться, повірно? Потрібно перекрити ці напрямки. Цей хід ми закриваємо. Однак, щойно ми зробимо такий хід, постає питання, як цей напрямок втечі перекрити. Так? Тому ваша спроба, схоже, що не вдала. О, Каміла, прошу вас, у вас є. Давайте. Метайтеся.
Возможно, в принципе, подойти сюда и забрать отсюда. Можем. Мы атакуем, и подвійний шах виглядає потужно. Я на у попередній задачі я казав, що подвійний шах це потужно. От від нього не можна закритися, тільки оглядатися. Однак король може бити. І проблема в тому, що слон захищений. А після взяття слона, схоже, що завершити не буде чим. Пішак нам не помічник. Давайте подивимося, як дивитися. Давайте подивимося ще раз точки зору. У короля є напрямок втечі. Через це поле позначення його, так? Напрямок. І через це поле. Ці поля взяти під контроль. Ось два поля. Бачите? Подивіться уважно. Всі бачать? Два напрямки втечі. Потрібно ці напрямки заблокувати. Як же це зробити? Хто знає? Можна пішаком походити вперед. Яким? Те, що ліва знизу. Ось це. З цим, так. Да. Умовно, він проблема, тоді... він то закриває, але тепер да, він може побити. Для втечі, і на цьому втечі, все. Да. І на цьому все. Якщо тім, то його поб'є, нема сенсу. Ось ці поля. Я не дарма позначив ці поля, вони є ключовими для втечі, так? Потрібно їх якось відняти, одночасно шахуючи. Може це зробити. А якщо на четвірку переставити? В кого є ідея, прошу, приходьте, показуйте. Він ходить тільки на одне поле. Не забувайте. Це перетворений слон. Не забувайте. Ну, в кого ще ідеї які? І ще раз, потрібно відняти ці два позначених поля. Це вже підказка. Так? Попередні задачі вас що ми навчили? Контролюємо шляхи для відступу, так? Їх потрібно віднімати, підсікати. Яка фігура візьме під контроль це поле, як ви думаєте? Вона. Ну, мені здається, взагалі коня можна спробувати справа над пішаком. Прошу. Пробуйте. Можливо, сюди. Тоді ми тут йому вже відрізаємо, що тут цей шлях відрізається, ось ці два теж відрізаються, цей теж не залишається це тільки поле. Сюди, так. Да. А крім того, після взяття питання стає, чим завершити. Да. Тому такий хід, ось це поле, контроль не береться раз, а по-друге, втрачається фігура.